Друзі-виноградарі, всім привіт! 1 листопада, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні прийшов день, коли я у себе починаю проводити обрізку старих та молодих кущів винограду. Друзі, в сьогоднішньому відео вам хочу показати обрізку винограду дорослого куща. Це чотирьохрукавний кущ, гібридна форма винограду, подарок Нікополю перед вами. Хочу показати вам обрізку винограду з сучком заміщення. Друзі, дивіться, ось у нас лоза цього року. Ось такий стан у неї, повністю визрівша. Ось в цьому році були лози, на яких плодоносив виноград, на яких висіли грони. Отже, друзі, дивіться, що собою представляє сучок заміщення. Ось в цьому році, ось в цьому місті, ось стара древесина. Це була плодова стрілка прошлого року. У мене з нього росли пагони, плодоносив виноград. Ось в цьому місці, ось перед вами, я залишав на три бруньки сучок заміщення. З нього, дивіться, виросло два гарних пагони. Ось один пагін, ось інший пагін. Ось в них такий прирост, десь метрів по півтора. Прирост гарний. Отже, друзі, що нам потрібно зробити? Я у себе на винограднику використовую сучок заміщення для того, щоб не подовжувався рукав. Ось рукав, стара древесина. Отже, друзі, в цьому місці, ось де стара древесина, де була прошлого року плодова стрілка, я буду її повністю видаляти, тому що в мене є сучок заміщення, з якого я буду робити продовження плодової стрілки на наступний рік. Отже, дивіться, друзі, ось в цьому місці ми повністю відрізаємо. Тут така плодова стрілка гарна. Утолщилася вона за цей рік. Повністю її будемо видаляти. Отже, друзі, дивіться, я її повністю тут видалив, ось це нам уже не потрібно буде, а ось з цього сучка заміщення, який я залишав в прошлому році, я буду вирощувати далі плодову стрілку на наступний рік. Ось цей пагін я буду залишати знову на 2-3 бруньки на сучок заміщення, тому що він розположений донизу, його удобно буде прикривати землею і удобно буде розложувати на шпалері. Зараз я вам обріжу, потім покажу. Отже, друзі, дивіться, я обрізав, ось що виходить. Ось на 2-3 бруньки я обрізав сучок заміщення на наступний рік. З нього я також буду вирощувати ось з цих бруньок. Буду вирощувати плодову стрілку та наступний сучок заміщення. А ось ця лоза, ось я її буду залишати на плодову стрілку. Ось так буде вона виглядати на наступний рік. Ось в мене ще один рукав, дивіться, йде, друзі, в цю сторону, вліву. Я також буду тут залишати сучок заміщення. Ось цей пагін гарний такий, з приростом великим, я залишу на сучок заміщення. А ось цю лозу я залишу на плодову стрілку. Друзі, для чого, ще раз повторюсь, нам потрібен сучок заміщення? Для того, щоб не подовжувалися рукава. Тому що якщо ми будемо використовувати обрізку без сучка заміщення, з кожним роком у нас буде плодова стрілка, все подовжуватись, подовжуватись, і кущі будуть уходити на периферію друг до друга. Зараз я повністю обріжу цей кущ і вам покажу, як він буде виглядати. Отже, дивіться, друзі, ось повністю обрізаний кущ, ось одна плодова стрілка з сучком заміщення, обрізав я її десь на 10 бруньок. Ось інша плодова стрілка
сичком заміщення, також сичок заміщення на раз, два, три брунічки. Ось друга плодова стрілка. Ось тут в цьому році я дорощував ось один рукав майбутній. Ось також другий рукав, ось третій рукав. Ось так ось воно має вийти у вас. Ось плодові стрілки. І ось сучки заміщення. Друзі, сучком заміщення користуюсь завжди, тому що вже мав досвід без сучка заміщення. Приходилося вирізати рукава, тому що вони сильно швидко подовжувалися. Тому я в себе обрізаю, стараюсь, по крайній мірі, сучком заміщення обрізати, тому що я бачу від нього гарний є смисл, так як така обрізка мені подобається і вона удобна і практична. Зараз перейдемо до інших кущів, я вам покажу ще як обрізати, ще які принципи та секрети. Далі буде. Друзі, виноградарі, дивіться, перед вами дорослий кущ. Цьому кущу 7 років. Це сорт винограду Мускат Блау. Має він в мене 5 рукавів. Ось такі гарні на ньому рукава. Ось плодові стрілки. Друзі, цей кущ в мене в цьому році дав 40 з чим-то кілограмів врожаю. Я в цьому році дуже сильно ним довольний лишився. Друзі, хотів показати вам обрізку даного куща. Ось дивіться рукав. Ось дивіться інший рукав. Ось плодова стрілка була цього року, стара древесина. Ось лишав я в цьому місці сучок заміщення. З нього виросло 2 гарних пагона, з яких я буду на наступний рік лишати на сучок заміщення та на плодову стрілку. З цієї сторони так само, ось сучок в цьому місці, сучок заміщення. Ось такі гарні 2 пагона, повністю визрівши. Ось плодова стрілка цього року була. Отже, друзі, дивіться, принцип обрізки той самий, що я вам розказував. Покажу вам на даному рукаві, на цьому ось, на цій плодовій стрілці. Друзі, в цьому місці, де стара древесина, де була плодова стрілка цього року, я її буду повністю видаляти. Залишаю лише оцих 2 пагони. Один буду лишати на сучок заміщення, один на плодову стрілку. Так само і з цієї сторони, ось він гарно розположений, сучок заміщення. Плодову стрілку я буду видаляти. Лишаю ось цей пагін, що розположений нижче. Лишаю на сучок заміщення, обрізаю в цьому місці на 2-3 бруньки. Ось дану лозу лишаю на лозу плодоношення. Так само і буду проводити обрізку на інших рукавах. Ось так само в мене, дивіться, ось рукав. Ось ішов рукав. Ось ішла плодова стрілка цього року. А ось в цьому місці, ось в мене був сучок заміщення, який дав лише одну лозу. Бувають і такі принципи, тому я цей пагін лишаю далі, обрізаю в цьому місці на сучок заміщення. А ось дану лозу, оцю, яка йшла з плодової стрілки, буду лишати на лозу плодоношення. А з цього сучка заміщення на наступний рік буду вирощувати 2 гарних лози. Зараз, друзі, я обріжу, покажу вам. Потім зніму, як буде повністю виглядати кущ після обрізки. Отже, друзі, дивіться. Той самий кущ Мускат Блау перед вами. Ось, що вийшло після обрізки. Ось один рукав з сучком заміщення, з лозове плодоношення. Ось інший рукав з сучком заміщення, з лозою. Ось третій рукав. Ось четверта плодова стрілка. І ось п'ята плодова стрілка з сучком заміщення і з плодовою стрілкою. Так що, друзі,
нема нічого тяжкого. Пробуйте, обрізайте. До речі, кому цікава лоза, хто питав за лозу, я залишу контакти. Лоза чудова, не тільки мускат блау, є інші сорти. Пишіть, дзвоніть, буду відправляти. Так що, друзі, на цьому хочу завершити вам обрізку старих кущів сучком заміщення, тому що ще роботи хватає, буду обрізати. Так що, всім гарного дня, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент, далі буде.